Одна з найдавніших барокових церков на Закарпатті. Дерев'яна церква Святого Духа датована 18-м сторіччям у селі Гукливий Головецького району. Верховинський шедевр. Кожен елемент органічно переходить в інший, а можливості дерева повністю розкрито в доцільних лініях конструкції, стриманих художніх акцентах. Сама церква була спроєктована в такий спосіб, щоб нагадувала ті міські муровані церкви, тому вона була й побілена найвірогідніше, що ми спробували відновити. З 1998 року церква знаходилася в страшенно занедбаному стані. Гонти прогнили і дощ лив усередину. І хоча у 2001-му дах вдалося вкрити новим гонтом, деревина зрубів залишалася уражена грибком і в окремих місцях підгнила. Тож цього року завдяки величезним зусиллям сільського голови Гукливого Федора Берака храм вдалося врятувати. Це пам'ятник нашого народу. Це культурна спадщина. У 2017 році в мене виникло бажання її зберегти. Я зробив проєкт, зробив документацію. Церква зараз знаходиться у комунальній власності Угливської сільської ради. Також і дзвіниця. Це дві пам'ятки архітектури 18 століття. Я дуже радий, що за нашим проєктом відновлена ця унікальна церква. Ми вели авторський нагляд і на сьогоднішній день вона, по суті, закінчена. На жаль, іконостас, за словами Івана Мельника, все ще залишається в аварійному стані і терміново потребує реставрації. Оці ікони, які ми зараз взяли і відреставрували, вони були в аварійному стані, що вони були попадані на низ під час тих реставраційних робіт, і потрібно було їх в першу чергу рятувати. І зараз, звичайно, потрібно буде думати, щоб провести реставрацію цілого цього іконостасу. За словами мистецтвознавства Михайла Примича, цей іконостас є унікальним для Закарпаття. Іконостас для нас є надзвичайно цікавий, бо подібних речей немає. Мож, щоб, наприклад, на іконостасі використовувалося зображення герба Андрія Бачинського і, наприклад, державного герба. Але дуже цікавим є фактом те, що в нижній частині, там, де знаходиться намісна ікона, в нижній частині є зображення святого Володимира, що хрестить Русь. Це взагалі для Закарпаття унікальний образ. Андрій Сенчишин, виконроб комунального підприємства, розповів про проблеми, з якими вони стикнулися у процесі реставрації храму. Основний каркас знаходився в надзвичайно аварійному стані. Південна частина могла в будь-який момент завалитися. І роботи, які були не запроєктовані, бо туди ніхто не міг добратися. Ми прийняли рішення з архітектором Демцихом Едуардом, і що ми будемо паралельно працювати з документацією і проводити роботи. Під час реставрації було відтворено 4 південних кружа Албанії, а також каркас всього барабану і верхньої маківки. Важко було з лемехом, бо на даний момент дубовий лемех в Україні майже ніхто не виготовляє. Але нам вдалося майстрів знайти, що за дуже короткий термін ми могли відтворити лемех. На даний час триває підготовка документів з реставрації дзвіниці. Проводиться будівельна експертиза, і після завершення будівельної експертизи нами мають заключити угоду, і ми маємо почати виконання реставраційної роботи. Дуже тішить мене те, що на кінець зроблений проект на реставрацію дзвіниці, і що беруться за реставрацію дзвіниці, бо там катастрофічна ситуація. Протікання дзвіниці довело до того, що кріплення дзвонів, які знаходилися наверху, просто обвалювалося, і була небезпека, що дзвони просто зваляться вниз, попадають. Мистецтвознавці схвально відгукнулися про високий рівень виконання реставраційних робіт. Реставратори віднеслися до роботи надзвичайно відповідально. Рівень реставрації є такий, що не у всіх музеях, картинних галереях проводиться така реставрація. Також Михайло Примич зауважив, якби ремонтні роботи відклали ще на декілька років, то церкви могло б вже не бути. І якби вона ще простояла в такому стані років два, то церква би просто завалилася, бо коли почали змінювати завершення вежі, то просто просідати почав кутик, де грибок з'їв повністю саму церкву. За словами заступника начальника управління охорони культурної спадщини, в області діє комплексна програма збереження пам'яток культурної спадщини. На цей рік нам виділили з обласного бюджету 4 мільйони 200 тисяч гривень.
І одним із об'єктів, на які ми використовуємо кошти, є Гуклівська церква. Я дуже радий, що ми маємо можливість фінансувати проведення ремонтно-реставраційних робіт даної церкви. Проектно-кошторисна документація, десь вона коригується, десь змінюються ціни на матеріали, величина заробітної плати, і тому точно сказати, що скільки коштів потрібно, на це дуже важко. Головною метою реставраційних робіт, кажуть фахівці, є збереження автентичності, а не повне відновлення пам'ятки. Максимально відтворити те, що було колись, для того, аби прийдешні покоління теж могли насолоджуватися унікальними витворами минулого.